Які населені пункти поблизу Херсона найбільше обстрілюються російською армією? Як живе селище Антонівка, яке окупанти атакують щодня? Наскільки близько російські військові розташовані до Антонівки? І що про це розповідають місцеві жителі? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини «Приазов'я». Якщо ви дивитесь нас у YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Російські військові продовжують щодня обстрілювати правобережну частину Херсонської області. Зокрема, 5 березня вони здійснили 74 обстріли, випустивши 354 снаряди з важкої артилерії і градів. Про це повідомив голова Херсонської обласної адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, місто Херсон російська армія обстріляла того дня 4 рази. 23 снаряди влучили у житлові квартали, приватні і багатоквартирні будинки. Це призвело до жертв серед цивільного населення. Троє людей загинули, двоє з них – діти. Херсонська міська військова адміністрація 6 березня повідомила, що напередодні цю громаду російські військові обстріляли 11 разів. Зафіксовано влучання 45 снарядів. Під вогнем перебували мікрорайони Корабел і ХБК, а також Антонівка, Придніпровське, Комишани, Зимівник і Інженерне. Селище міського типу Антонівка є одним із найбільш обстрілюваних районів Херсонської громади. Зокрема, 4 березня російські військові там скинули гранату на автомобіль українських правоохоронців. Про це повідомила поліція Херсонської області. У відомстві розповіли, що правоохоронці на службовому автомобілі їхали на виклик, коли російські військові запустили дрон і скинули на людей гранату. Постраждали 4 поліцейських. Їх госпіталізували до лікарні. У всіх осколки поранення та контузія, йдеться у повідомленні поліції. До того Антонівка також обстрілювалася щоденно. Про це свідчать зведення Херсонської обласної військової адміністрації і Генштабу. 20 лютого російські окупанти завдали удару по цьому селищу, внаслідок чого загинуло двоє людей. Коли поряд розірвався один із снарядів, місцеві жителі, чоловік і дружина, дістали мінно-вибухову травму. Постраждалі загинули на місці, повідомили у військовій адміністрації області. Відомо, що чоловік був працівником дитячої обласної клінічної лікарні. Колишня очільниця міської військової адміністрації Херсона Галина Лугова, яка раніше жила у Антонівці, у коментарі новинам «Приазов'я» розповіла, що цей район одним із перших постраждав на початку повномасштабного вторгнення Росії. Починаючи з 24 лютого, у нас є дуже такою кровоточечою раною, тому що вона постраждала в перші години, в перші дні війни. Не було світла, не було газу. Були проблеми з водою, тобто тому що біля мосту знаходиться. І той регіон зараз залишається також дуже болючим місцем у нас, тому що розподільчі підстанції, які знаходяться там і забезпечують електроенергією безпосередньо Антонівку, вони знаходяться на відкритому просторі, і тільки наші спеціалісти виїздять, щоб полагодити внаслідок обстрілів пошкодження, то снайпери навіть дістають з лівого берега і просто прибирають наших людей. Забезпечити Антонівку електропостачанням зараз можливості немає, каже Галина Лугова. Полагодити водогін також неможливо. Туди постачається вода за підтримки дизель-генератора, який качає з артезіанської свердловини воду. В цілому пошкоджений водогін у нас в Антонівці, його треба ремонтувати, але в зв'язку з тим, що територія знаходиться на відкритій місцевості, ворог бачить абсолютно усі пересування по території Антонівки, як рухається навіть гуманітарна допомога, автівки. Тобто ворог діє на ураження миттєво, роблячи все, щоб цей район залишався от такий знеструмлений, зневоднений. І, відповідно, і тепло теж є проблематикою. Гуманітарна допомога до селища доставляється, запевнила пані Лугова.
працює там пункт видачі гуманітарної допомоги. Людям роздані буржуйки, у людей вони є певна кількість обігрівачів, хто цього потребував. Ну і, звісно, гуманітарна допомога роздається, я маю на увазі продуктові набори, перш за все, уразливим верствам населенням, соціально незахищеним, родинам з дітьми, а потім уже решта населення. Староста Антонівського округу Сергій Ващенко розповів нам, що до масштабного вторгнення Росії у селищі було 11 тисяч жителів. Більшість із них виїхала, і зараз в Антонівці залишається до 4 тисяч людей. Староста також розповів про ситуацію з гуманітарною допомогою в Антонівці. Допомога є. Допомога є. Головне, треба її розподілити, да, по округу, да, щоб убезпечити, по-перше, убезпечити тих волонтерів, які займаються цим. І в першу чергу я хочу подякувати саме їм. У мене близько 40 людей, які взяли на себе, да, відповідальність, да, і допомагають людям, розвозять, довозять. На жаль, є випадки, коли люди, ну, просиділи там в підвалах, не виходили, але вони виходять з нами на зв'язок. Є мій телефон, будь ласка, звертайтеся, давайте смски, якщо не на зв'язку, прийде смска, адреса, прізвище, ну і на вас вийде волонтер або я перезвоню, і все ви отримуєте. Сергій Ващенко зазначив, що комунальні та інші служби продовжують працювати у селищі. Це і водоканал, і газова служба. Да, вони, ну, при першій заявці водоканал одразу приїжджає і усуває проблему, якщо, ну, це в їхніх можливостях. Транспорт комунальний теж їздить. Хлопці на автобусах, ризикуючи життям, підпадаючи під обстріли. Але, ну, комунальний транспорт працює. Є, ну, можливо, для когось там проблеми, що чекати треба годину, але, ну, вибачте, транспорт є. Працює наша амбулаторія, да, дякуючи її працівникам. Швидка працює, ну, завжди. Єдине, можливо, там, коли обстріли, да, бувають звернення на телефон і кажуть, ну, будь ласка, там кілька хвилин, да, обстріли вщухають і ми виїжджаємо. Ну, так і по здебільшим, да, організаціям, також і ДСНСники, вони виїжджають. Але коли обстріли, я все розумію, ну, треба трохи почекати, да, щоб... Втім, староста закликає жителів Антонівки виїхати звідти, поки російська армія перебуває неподалік. Наш журналіст Дмитро Шеремет поспілкувався з деякими місцевими жителями. І ось що вони розповіли про своє життя у цьому селищі. В Антонівці зараз ситуація гаряча, спекотна, дуже-дуже голосно, дуже так сильно і страшно. Що вночі, що в день. І ти, знаєте, не чекаєш звідки і як. Тільки ж зразу ушко на гостро, звідки летить, чи з того боку, чи з цього боку, ховатися чи радіти. Тобто дуже, дуже зараз голосно і дуже, дуже страшно, бо вночі ніхто не спить, уші всі ось так, бо слухаєш, де прильот і або на тебе не летіло. І в день так само. Тобто все на нервах. Все, сил вже не вистачає, але ми тримаємося, бо все буде Україна. Дуже страшно. По ночам дуже страшно спати. Спимо в підвалі. То, що прилітає майже кожен день. Особливо, коли два дні назад був вечором прильот, то це було дуже страшно. Прилетіло до сусідів. Чотири прильоти було. А ми в хаті були, то таке чувство, що з неба просто камні сипалися по хаті. Сильно страшно. Ну, от у нас тут один диван, друга кровать, буржуйка стоїть. Топимо буржуйку, тому що ночі сильно холодно. І скільки часів будуть знаходитись зазвичай? Ну, от якщо сильно громко було останнє час, то з 7 вечора до 7 утра спим тут. Сусіди приходять, я, син, чоловік і сусіди. Не виходить спати, просто сидимо, пережидаємо обстріли. Це розпочалося інтенсивно, мабуть, перед Новим роком, і оце до сих пір. Ну не так, зараз більше на Херсон, мені кажеться, Херсон страждає дуже. А як ви взагалі ночуєте? Є у мене краївка бендерівська, де я думаю, ядерний удар видержу. Саме хуже, зараз дрони ганяються от за волонтером. За цим Серегою на Горького волонтер догнав дрон, кинув гранату, той успів кинути мопед, забігти в хату. Це йому спасло життя. Мопед побило. Це вже п'ятий случай, це отут, на нашому кутку, автобаза. А так їх тут дуже багато. У мене був один дрон у вікно, жужжав минут 10, заглядав. Через 15 минут залітав другий дрон, кидав на кришу гранату. Де видно, з тої сторони дачки, лучше не виходить, бо туди буває
і снайпер була, шльопає, з пулемета буває гасять, просто з дуру. Нема підвалів, у нас дуже рідко є підвали, а якщо є, то він же ж не приспособлений до цього. Нікуди не ходить, я ж кажу вам, одіваємося, сідаємо де там в куточку десь і сидимо. Оце і все. Отак ми сидимо, як вибухи. Ніде ми не біжимо, ніде. Це рідко, в кого там є такий нормальний погріб, де можна заховатися і так далі. А як в нас його нема, то ми он, чи ляжемо, чи сядемо, так, Ліда? І до свідання. І ждемо. Як буде, так і буде вже. Ви розумієте, все. Кота обнімеш, та й сидиш. Журналістка із Херсона Олена Протопопова, будинок якої був розташований на межі Херсона і Антонівки біля Антонівського мосту, розповіла нам, що вже 24 лютого неподалік від її помешкання висадився російський десант. Поїхали, у нас заправка була прямо біля мосту, там дуже багато було людей 24 лютого зранку, десь 9 година ранку, стояла величезна черга на цій заправці. Ми простояли там десь, можливо, 3 години, десь до 11:30, і поїхали забирати в центр міста дитину від бабусі. І думали, що ми ще повернемося там за речами, за документами. І вже в результаті десь близько 12 години почався обстріл саме Кіндійка, Антонівка цього району. І ми знову туди повернулися, в цей час, тому що у нас там собака залишилася. Ми якраз заїжджали, то все горіло, чорне було, і з нами, якраз з нашим будинком, висадився десант російський. Наступного дня жінка поїхала з Антонівки. Насправді було досить страшно, тому що Антонівка, Кіндійка – це такий район біля Дніпра, який більш за все, так, ну, на мій погляд, один з таких найбільш постраждалих, тому що горіли хати. І оця наша вулиця Мирна, вона і на зараз теж під постійними обстрілами, і те, що я бачу зараз, то її практично немає. Тобто загинуло вже після звільнення Херсону дуже багато наших сусідів. Начальник управління інформаційної і внутрішньої політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів, які ще населені пункти, крім Антонівки, зараз найбільше потерпають від обстрілів. Перш за все, населені пункти, які вздовж лінії Дніпра обстрілюються, це Берислав, Веселе, тут Херсон, Камишани, Олександрівка, Станіслав, постійним обстрілом Антонівка. Вони дуже обстрілюють острів, на якому залишаються люди, живуть. Навіть через наші постійні прохання про евакуацію, вони не хочуть виїжджати, тому ми пробуємо забезпечити все всім можливим необхідним, що у них, що необхідно для там їжа і гігієна, але через постійні обстріли є проблеми з водо та електропостачанням, вони ж влучають у лінії електропередач та станції. Гуманітарна ситуація в регіоні стабільна, каже посадовець. Все, що привозять нам міжнародні донори, великі донори, невеличкі донори, наші національні організації, все це розподіляється між гуманітарними штабами. Це і продукти, і гігієна, і там ковдри, коли там привозять теплі речі, просто речі. Воно все розподіляється і по штабах, і люди також одразу, ну ці волонтери везуть одразу до населених пунктів, і там також з селищними радами розподіляється по людях, які там проживають. Тепер через обстріли люди продовжують виїжджати з правобережної Херсонщини, розповідає Олександр Толоконніков. Чим більше обстрілів, тим більше люди починають мігрувати. Десь від 50 до 100 людей кожного дня виїжджають. Але ми ж можемо констатувати тільки виїзд через офіційну безкоштовну евакуацію. Тобто всі люди, які виїжджають просто так і повертаються до Херсонщини, їх важко зареєструвати, тому що люди виїжджають і транспортом, і автобусом, просто залізничним транспортом, їздять у гості, повертаються. Ми пропонуємо евакуацію, безкоштовну евакуацію літніх людей і маломобільних людей. Ну, вивезти. Є місця, є з Кривоградській області, Черкаській, Хмельницький, є геріатричні пансіонати, просто пансіонати, де вони готові прийняти і з їжею, з ліжками, ну, з усіма, що людям потрібно хоча б на цей час.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося. Ви слухали новини про Азов'я.